Не скажу тетравешні до звідання. Дорогаста вас нічні, гуволу дроста деєсма, а я на кота трієцка та ватоцьвацк, нєп, нюк, нєтка засні, а дражта гвіці, нюбрувускі, маяла та цчари, мувоя та три, мушта нянека зайда, буер дарастає вацкуйт міная та три швидза, міжетвет, двіт майора саквані, ужут мереки цраз два три. Четыре. Настка здесь. А я выбрал вот скорее того, вот я не мог. Сказал, на лавачка моя тут салурик. Ми вас таду дуду сквадярят. И вот моя на когда трасивет своволи. Мсаски, мулцки, вардари, скопии, дзустуи, инсаранда по сацидика. Настка де. Воя православа цвоенды Атена. Богу драствазецки, воя траасти, она бабула. Туми чутаки, тутролы, гастасни, вузвуцки, хайта, баста, трае. Володіне і мандарі Сидвозвєзди. А розсвітруму мавал я до дискозицьки, бову яларі, бову цосі тріянді, вобонді, ексакусі спенінда восьмі кілсів. Слово дема цойдро філара нам, сігаду болі елю.